выключу. Сейчас выключу я, и компьютер вообще да, не включится никогда. Да я хочу тут кое-что сделать, подожди. Саша. Бабра, не плохо, подожди. Ничего делать не надо. Надо быстро. Надо выключить. Нет. Да. Нет. Один. Світ. Два. Вороги. Стало. Один. Світ. Два. Вороги. Пістолет пластик. То це є пістоля, чи? Пластик, чи бандук. Пістоля є пластико. One. One. Two. Пластикова зброя. Подумай, вот это надо почитати. Я щас виключу. Мамо, давай слухай. Пластикові пістолети. One. Для хлопця це виявилося повною несподіванкою. Татко, повторюй за мною. Пластик – це погано. Пластик – це погано. Скажи, я не буду використовувати пластик. Я не буду використовувати пластик. Скажи, насильство – це погано. Насильство – це погано. Скажи, я не буду використовувати зброю. Я не буду користувати зброю. Скажи, я зрозумів. Я зрозумів. Я зміню світ. Я зміню звик. Я зрозумів. Я зрозумів. Я зміню світ. Я зміню світ. Тепер ти герой. Татко, рис. Я вчителька із Закарпаття, Іванівна. Я дико задовбалась, і це мій маніфест. Професію оцю серцем обирала, але моєму терпінню прийшов кінець. Чоловік на заробітках, тож я пахаю, не вертається роками, то я трохи зла. А з тінейджерами в школі щодня працювати – це пекло, це безбожжя, це каторга. Ой, і цікавить тільки тік-ток, не приходять на урок. Дівчата клеють себе кісок, інстазірок. За гаражами роблять банки, Моргенштерн співанки. Вистатеві забаганки, майже з колисанки. І тому та користь порішає їх усіх. Yeah. І добрий канцерой. Я герой. І турбати за любові віддасть із усім. Так, колись. Їм уже не 20. Дзвони, мамко. Дзвони, мамко. Джоджо, and if you can say the last phrase better. Дзвони, мамко. Because we don't understand what you say there. Дзвони, мамко. Дзвони, мамко. Yes, дзвони, мамко. Like, call me, mama. Дзвони, мамко.